У бельгійському містечку Монці завершився 10-й ювілейний європейський саміт міст і регіонів. Команду Рутенії вже традиційно запросили на нього наші добрі знайомі і партнери. З багатьма мерами європейських міст ми ще місяць тому спілкувалися на глобальному європейському форумі. Там же познайомилися із португальським губернатором Васко Курдейру, який головував на цьому саміті. Крім того, ми сподівалися на короткі зустрічі із колишнім і діючим прем'єрами Бельгії, з якими команда Рутенії давно і активно співпрацює. До речі, екс-прем'єр Еліо Ді Рупо наразі працює бургомістром приймаючого міста Монса, тож на правах господаря він був центральною фігурою на саміті, та все ж знайшов для нас кілька хвилин у кулуарах заходу. Там же ми перестріли і діючого главу уряду Бельгії Олександра Де Кроо. На жаль, обговорити будь-що на таких зустрічах вдається рідко, але можна домовитися про дзвінок і зустріч у більш спокійній обстановці. От і з ким вдалося посидіти по-дружньому, так це із двома мерами із Польщі. Адже бургомістерку із Гданська Олександру Дулькевич ми знаємо вже віддавна. Вона велика приятелька України, і її місто дуже прислужилося, зокрема, і нашому експорту зерна. Україна теж була присутня на саміті. Більше того, наша країна мала окрему дискусійну платформу. Очільниця української делегації Тетяна Єгорова-Луценко окреслила для обговорення на форумі три важливі для України питання – євроінтеграція, децентралізація та, звісно ж, повоєнна відбудова України. Багато регіональних європейських лідерів уже готові вести перемовини і підписувати прямі угоди на допомогу із відбудови окремих українських областей. Та загалом саміт ще раз дав можливість переконатися, що Україну у Європі чекають, нас не покинуть. Тож велична ода радості, яка є неофіційним гімном ЄС, звучала і для нашої воюючої країни.